Мрія, що стала реальністю. В Івано-Франківську з'явився музей пам'яті афганської слави. У невеликому приміщенні, відкриття якого ветерани називають історичною подією, кілька десятків експонатів. Усі вони від навчальних мін до оригінальних карт, листів та фотографій. Разом з солдатами пройшли справжнє пекло війни. Ми розшукували в інших регіонах у учасників бойових дій, які просто після виводу брали з собою. І так же само, от ви бачите, оригінальна карта, яка дійсно її готував. Це наш учасник бойових дій Чижевський, який привіз її з Афганістана. От. І вона дійсно пройшла шляхи війни. Так же само оці всі експонати, дивіться, листи, боєприпаси. Це історія, яку не можна забути про тих, хто не повернувся, і про тих, хто зараз живе. Про відкриття цього музею заговорили ще 2 роки тому. Його створення було ключовим питанням підписаного тоді меморандуму між місцевим осередком Української спілки ветеранів Афганістану та міським головою. Завдяки підтримці останнього і вдалося реалізувати давню мрію афганців. Я дуже радий, що ця обіцянка виконана і що мрія ветеранів афганців стала реальністю, тому що я особисто, так само, як і афганці, розглядаю цей музей як повага і пошана до тих, хто ж сьогодні, дякувати Богу, живий, а також це пам'ять про тих, хто загинув на тій афганській війні. Афганці підтвердять, що я проявляв турботу і співпрацював, і підтримував, чим міг їх протягом всіх років, ще до того часу, коли я міським головою став, ще коли я був депутатом міської ради. Тепер, кажуть афганці, працюватимуть над вдосконаленням музею. Між тим, тут уже стартували перші екскурсії для школярів. А от колишні воїни після урочистого відкриття галереї пам'яті зібралися навіче, присвячене 20-й річниці створення Української спілки ветеранів Афганістану.